Мої пчоли прийшли до мене. Які? І наблюдають, як я наливаю на праздник пчол. Та де то не люби? Меда. Ох, бачите, як вони стараються. Усі сьогодні вітають один одного з маковієм. Не сваряться і навіть гучно не розмовляють. День планують так, аби можна було зайти до церкви, освячують мед, бо перший спас саме медовий. Беріть оце давайте, паличку. Жіночки. Ви вибирайте. Беріть а ви паличку, це спеціально. Ні, не пробували. Беріть, смакуйте, а потім... Це найсмачніший мед. Ну, добре, от і добре. Ще у кошиках вірян безліч оберігів, страв і квітів. Обов'язково головки та насіння маку все зберігатимуть до наступного маковія, чого не зробиш, кажуть прихожани, аби зберігти від дурного дім, родину і країну. У нас і медок є посвятити, ось це. І мачок є одне чистої сили, будемо, як кажуть, сіяти по углах і скрізь, по порожку. І такі обережики це для внучечки з ангеликом я купила. І ось це ж такі. Тому що сьогодні свято маковія. Можна будь-які трави брати. Ну, якщо там вважаємо, що щось дуже корисне, цінне для будинку, то таке і беремо. О, ну, наприклад, як же не брати пшеницю, жито, це для нас цінно. Цінно, звичайно, і горобина, цінно, і, значить, лікарські рослини, які тут є у цих, звичайно, букетиках. Щоб подача була, щастя, здоров'я в сім'ї, благополуччя. У церкві у цей день згадують братів-мучеників Макавеїв, бо не зріклися віри, зате й постраждали. Взагалі-то це свято винесення Христа Господня, але церков не проти народної традиції освячувати мед, насіння і трави. Це традиція, звичайно, народна, не церковна, але вона полягає в тому, що якраз закінчили мед приносити бджоли, і люди приносять мед і мак в подяку Богові, для того, щоб подякуватиме за цей урожай, і для того, щоб освятити, закликати Боже благословення на споживання цього нового плоду. Мед цьогоріч дещо здорожчав. Щодо медового різноманіття, рік на рік не схожий, запевняють пасічники. Цього сезону через погоду десь підкачала липа, десь не дочекалася буйного цвітіння акації. Я думаю, що наші мешканці України будуть з медом. Да вже з медом, тому що вже мед практично викачали. Попереду ще яблучний і горіховий спас. Три спаси не тільки нагадують про шанування звичаїв, а й натякають, що осінь зі своїми щедрими дарами вже на порозі. А відтак треба готуватися потроху і до холодів-морозів. Ольга Калініна, Дмитро Нікіфоров. Новини на ТРК «Чорноморська».